У Рахівському районі один лікар захворів на COVID-19. Він працював у пологовому відділенні районної лікарні. Тому місцева адміністрація розглядала варіант закриття пологового відділення на карантин. Та поки що цей варіант відкинули. Усім лікарям, котрі контактували із хворим колегою, провели швидкі тести. Результати негативні. Це має підтвердити ще й ПЛР-аналіз, зроблений в Закарпатському обласному лабораторному центрі МОЗ. Ми не закрили відділення, а провели суворі протиепідемічні заходи і продовжили роботу, тому що інші колеги здорові, медичний персонал пологового відділення. Але оскільки вони входять у когорту контактних осіб, то ми проводимо щоденну термометрію і дотримання всіх заходів протиепідемічні згідно алгоритму дій на ковід. Тому про закриття один з варіантів розглядалося, але нам дозволили продовжити. Інші працівники всі добре себе почувають, експрес-тести всі негативні. Зараз очікуємо ще підтвердження ПЛР. На понеділок у нас домовлено з лабораторією відправка тестів. Як розповів керівник краєлікарні у Рахові, медзаклад забезпечений засобами індивідуального захисту менше, ніж на місяць. Ця установа віднесена фахівцями у третю хвилю, тобто буде приймати хворих на коронавірус, якщо це не зможуть робити основні загальнообласні та окремі районні заклади. Однак місцеві лікарі вже готують корпуси до прийому пацієнтів. Наша лікарня включена в третю хвилю закладів. Але ми вже розгорнули ліжка в інфекційному відділенні, 12 ліжок, плюс готуємо один із корпусів на 55 ліжок для прийому таких хворих. Звичайно, що ми готуємося, ми об'єктивно оцінюємо свій кадровий ресурс, матеріально-технічний стан. Ну, надіємося, що такого, як в Італії, у нас не буде. Профілактичні заходи проведені, надіємося, свідомість наших людей.